Російський пілот Максим Кузьмінов, який викрав Україну вертоліт Мі-8, ймовірно, знайдений мертвим в Іспанії. Про це повідомляє італійська газета «Кореспонденте». За їхньою інформацією, Кузьмінова нібито вбили 12 пострілами, коли він перебував у муніципалітеті Вільяхойоса у вівторок 13 лютого. А потім російського льотчика збив автомобіль, додають журналісти. У пілота, який перейшов на бік України, нібито знайшли 100 тисяч євро. Варто зауважити, що іспанські правоохоронці та інші офіційні джерела поки що не підтверджують факт смерті Кузьмінова. Я ж нагадаю, 23 серпня 2023 року в мережі з'явилась інформація про те, що на території України сів російський гелікоптер Мі-8. Згодом стало відомо, що українська розвідка провела унікальну спецоперацію, у ході якої завербувала російського пілота Максима Кузьмінова. Він перегнав гелікоптер Мі-8 з Курської області до Харківської. Двох членів екіпажу, які перебували у вертольоті разом з Кузьміновим, ліквідували, а викрадений гелікоптер передали українським захисникам. 9 числа стоявся перельот. Була офіційна заявка на виліт. То есть, нет, то есть я не просто угнал вертолет, я официально его перегнал с точки А в точку Б. Вот, уже заранее был согласован маршрут, точка, место посадки. В 16:30 я выполнил взлет. Далее перелет, ну, взлет у меня был с аэродрома Курск в Харьковскую область. Максим Кузьмінов заявив, що під час фінальної стадії операції вмовляв членів екіпажу здатися в українській стороні. Але ті злякалися, почали поводитися агресивно і після посадки побігли в бік кордону. Тож саме це стало причиною їх ліквідації. Пілот каже, помсти росіян не боявся, ба більше наголосив на тому, що співпраця з ГУР відкрила перед ним чимало перспектив, як змінити своє життя на краще. Вся вселенна зі мною на пути. Я вірю в Бога. І Бог мені життя дав, він його зберіг. Да, страшно. Но знаете, страх, он на том свете, на этом, ну, он унижает. Поэтому я, если честно, я не боюсь уже ничего. Нет такого страха. Немножко это эмоции, переживания. Після спецоперації офіцери ГРУ у сюжеті на телеканалі «Росія-1» заявили, що отримали наказ на усунення командира російського вертольота Максима Кузьмінова і погрожували йому розправою. Найдем человека и накажем его по всем строгости закона нашего государства за предательство. Ну и то, что предал своих братьев, братишек, с которыми служил непосредственно. До суда не вернется, я думаю, не доживет. Конечно, найдем. Мы до всех дотянемся. Наши руки длинные. Ну а как можно такое отпустить? Мы не можем такое отпустить. По-любому накажем за такие поступки.